Глава 27. Новий вік. Час не стояв на місці. Воля поламала віковічні ланцюги, на котрих ще з дідів, прадідів, прикувала до панів колись вільні хутори села. Задурманений неволею люд почав продирати очі і нічогісінько кругом себе не бачив, окрім панів та мужиків. Неволя порізнила дітей одних батьків, одних матерів. Вирила між ними глибокий яр, котрого ні перейти, ні переїхати. По один бік яруги стояли потомки козацької старшини, московські і польські приблуди осиротіли діти юди, панки і полупанки у мундирах з мідними гудзиками. Усе то була ватага, вигодована чужою працею, обута і зодягнена чужими руками. Тепер вона стояла і, як голодний вовк, клацала зубами, поглядаючи зо зла на другий бік яру, де потомки козачі копалися в сирій землі без пам'яті про славну Бувальщину дідів своїх, без пам'яті про самих себе. Сталися зміни і в Гетьманському, і в Пісках. Умер предводитель Василь Семенович Польський, а його сина ледь умовили зайняти батькове місце був він чоловік дуже недалекого розуму, ще меншої сміливості, ще слабішої волі, тільки і батьківського що пиха панська. Та часи тепер були зовсім не ті, щоб однією пихою жити. Захопив владу в цілому повіті і заправляв за спиною у нового предводителя Шавкун. Чоловік ні дурний, ні розумний. Був він на коні. Був і під конем, його батько був убогий, помер рано. Хлопця віддали у бурсу розуму добувати, а там немилосердно били за будь-яку провину чи й без провини, забили до того, що з моторненького хлопчика зробився якийсь тупиця, убоїще, підріс, почав красти, підбивати товаришів на пустоші, а далі і пити. Мучилися з ним святі отці, мучились та й вигнали з філософії голого, босого і простоволосого. Куда Куди йти? Хтось, мабуть, на жарти раяв іти в університет. Зробився він студентом. Та старий гріх завів його в холодну, а звідти на вулицю. Побрів він у Гетьманське до знайомого Чижика, той порадив іти на службу, став шавкон служити в канцелярії предводителя. Тихий, покірний, перед старшими шапку здалека знімає. Незабаром умер старий письмоводитель, а шавкуна перевели на його місце. Уже перед ним шапки ламали, але він не покладав надії ні на шану, ні на повагу, а цінував тільки гроші. Так оцей та прониза й підлабузник держав тепер цілий повіт у руках, замість ледачого, предбадительського синка. Той і лапки склав. Роби, мов, що хоч, що знаєш. Настало нове життя і для Чіпки. Люди його поважали, шанували, бо Чіпка чоловік добрий, у біді поможе. Становий став їздить до нього у гості, а як стали вибирати земство, то піщани першими назвали Чіпку.